мене для салата треба крабові палочки, в мене 250 грам. Ріжу отак, довільними шматочками. Відварила 6 яєць, ріжу їх також шматочками. Пів стакана рису відварила. Беріть будь-який, який у вас є. Взяла одну цибулинку велику. Консервована кукурузка. Баночка 420 грам. Беру більшу миску і складаю. Кладу крабові палички. Кладу сюди яйця нарізані. Висипаю цілу баночку кукурузки. І кладу сюди рис відварений. Солю. Перчу. Треба все ретельно перемішати. Набрала окремо в салатницю салат із общої миски. Зараз ми будемо вечеряти. І сюди ж окремо в салатницю тільки додаю цибульку. Перемішую і буду заправляти домашнім майонезом. Відео в мене вже є на каналі, як ми готуємо домашній майонез. І ретельно перемішую. Швидкий рецепт смачного салата, що можна присипати зеленню. Всім смачного!